Це заробітня плата і пенсія, яка в 5 разів вища, ніж сьогодні в Україні. Це сучасна медицина, що по кишені кожному. Це нові технології, значні інвестиції, великий ринок, дешеві кредити і нові робочі місця. Це право кожного українця вільно подорожувати Європою. Начал хорошо. Не розмінювайся на деталі, говори головне. Я нічого не обіцяв. І зараз, не дивлячись на те, що будуть вибори через 2 дні, я вам точно не обіцяю покращення. Туди я вов качель. Якщо Україна підпише угоду з нашими європейськими братами і з нашою європейською родиною, Західний світ – це Європейський Союз, це Сполучені Штати Америки, це іноземні кредитори – зробили чітку заяву. Ми вас не кинемо, ми вам поможемо, ми вам дамо гроші, ми внесемо інвестиції, ми будемо створювати робочі місця. Я вам відповідаю на ваші питання дуже чітко. Не з 3 пунктами, а 1. Завдання у 2015 році – вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба у 2015 році, щоб не впали зарплати і пенсії, щоб не збільшилась процент незайнятих громадян. От яке завдання. Рівень заробітної платні в Європейському Союзі вищий, ніж в Росії чи в Україні. Мінімальна зарплата в Україні уже як в африканських Чаді і Гані. В Європейському Союзі немає такого рівня корупції, який є в Україні чи в Росії. Реально подолати корупцію, реально боротися з злочинністю, мати чесні і незалежні справедливі суди, провести всі реформи в Україні і думати про свій народ. В начале апреля Генпрокуратура обвинила правительство Яценюка в нанесении бюджета ущерба почти 30 миллионов долларов. Сегодня в докладе специальной комиссии при Верховной Раде подтвердили, что деньги растратили. Він вам, напевно, не розказав тут правду. Він каже про підвищення тарифів. А він нехай розкаже правду, що кожен з вас повинен отримувати газ українського видобутку і газ власного видобутку. Його вартість сьогодні сягає максимум від 70 до 100 доларів в залежності від того, де він видобувається. Це не 100, це не 200, це не 300, це не 500 доларів. Це 70 доларів власного українського газу. Але цей газ вам не віддають. Цей газ продають на свої промислові підприємства по 300, по 400 доларів, а маржу кладуть в кишеню. Тому що населення України споживає 18 мільярдів кубічних метрів газу. А добуваємо ми 20 мільярдів кубічних метрів газу. Ми є дуже багата країна. Уряд, правда, дурний, а країна багата. І народ розумний. Ми зобов'язані платити реальну і ринкову ціну за енергетичні ресурси України. Саме тому ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи. Прем'єр-міністр Азаров заявляє про те, що Міжнародний валютний фонд від нього вимагає підвищити тарифи, зменшити зарплати і заморозити пенсію. Він, м'яко кажучи, каже неправду. Ми зразу вимагаємо зменшення так само вдвічі тарифів на газ для населення, тарифів на електроенергію, тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми вимагаємо, щоб вдвічі менше тоді українці платили. Украины. Сегодня наступает новая экономическая реальность. С 1 апреля резко дорожает коммуналка. В основе всего рост цен на газ. Правительство Украины по требованию МВФ
выводит тарифы на европейский уровень. Ставка для населения выросла в 3 с лишним раза, а для предприятий, в том числе коммунальных, более чем в 2. И вот из-за того, что котельные теперь тоже будут платить больше, повысилась и стоимость их услуг. Электричество дорожает на 50%, это, к слову, только первый этап. Горячая вода на 60%, отопление на 72%. При этом Кабмин должен уменьшить объемы поддержки малоимущих, это тоже условие международных кредиторов. В бюджете заложены субсидии на 3 миллиона семей, а по данным парламентской оппозиции, нуждающихся будет 20 миллионов. Медичну допомогу в Європейському Союзі все-таки можна отримати. На відміну від України, де ні за гроші, ні без грошей, так само і Росії, ти цього не отримаєш. Що стосується системи медичного забезпечення, то, шановні народні депутати, прийшов час чесно визнати. Конституційна норма про безкоштовну медицину – це просто текст на папері. В Україні немає безплатної медицини. Все платне. Тому прийшов час прийняти закон України про медичне страхування. І 8%, які від ВВП, які йдуть на фінансування медицини, розподілити через механізм медичного страхування. Яценюк Арсений. Показания госпитализации. Говорит одно, делает совершенно другое. При этом искренне уверен, что никто этого не замечает. По факту, являясь номером 2 в палате для буйных, ждет удобного момента, чтобы стать единственным царьком. Симптомы болезни. Избыточная эмоциональность речи, окрашенная театральными интонациями и пафосом. Собственные политические выступления репетируют ночами, отчего не высыпается, при встрече лицом к лицу с народом теряется, стараясь укрыться за спинами единомышленников. Рекомендации врача-психиатра. Если лечение не принесет нужного эффекта, изоляция от общества. У него такой, называется, истероидный демонстративный психотип. Из таких людей получаются актеры замечательные. Ну и очень замечательные аферисты из них получаются. Потому что для того, чтобы человеку, например, или там целому обществу, или толпе что-то такое внушить и донести, надо самому в это вжиться, как бы вжиться в образ. По мнению психолога Натальи Варской, нынешний самопровозглашенный премьер Украины – хороший актер. В этом театре абсурда у него главная представительская роль – задорно улыбаться американским коллегам. А также доходчиво объяснять гражданам Украины, что скоро все будет хорошо. В Украину пойдет серьезная финансовая помощь. Поэтому я очень уверенно смотрю в наше будущее. Вы видите, он внутренне абсолютно безразличен. Для него создавшаяся ситуация абсолютно эмоционально не трогающая. И ему нужно просто ее показать в красивом виде, в красивой упаковке, с красивым бантиком. Однако, отмечают психологи, Майдан сделал свое дело. Эффект толпы действует на Яценюка устрашающе. Проще говоря, когда людей много, а он один, ему становится страшно. Мы хотим построить новую Украину. Вы правы. Да, где не будет блатных, где не будет въезд общий у нас был там, вы ломанули сюда, ну это такое. Мы могли вас попросить это самое. Мы хотим вам напомнить о кортежах и все остальное. Мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый.